листопада на високогір'ї зараз дуже суворо, не дивлячись на те, що це вже календарна весна. Сильний вітер, видимість. Він, ну, це свідомо, що людина там вниз спускається, там трошки менший вітер і тепліше. Україна зараз виходить на перше, в кавичках, перше місце щодо мінонебезпеки, тобто по наявності мінозривних засобів, які закладені на території України. Це таке піднесення, це така радість, така, не знаю, дружність. Я думаю, що цей весь позитив, оце наше натхнення, любов, ми через екран передаємо нашим глядачам. Так що все, що ми творимо тут, для вас, тільки для вас. Чотири людини загинуло внаслідок ДТП, яка трапилась в Кіцманському районі Чернівецької області внаслідок зіткнення легкового та вантажного автомобілів. 14 березня в селі Новий Киселів Кіцманського району Чернівецької області на ділянці траси, на якій я зараз перебуваю, трапилась ДТП. Близько 10:30 внаслідок зіткнення легкового та вантажного автомобілів загинуло чотири жінки. Зі слів поліцейських, які проводили слідчі дії на місці ДТП, стало відомо, що вантажний автомобіль марки «МАН» та легковик марки «Хюндай» зіткнулись в момент, коли водій останнього намагались здійснити розворот на трасі через суцільну подвійну смугу. В вантажному тягачі знаходився один водій, у легковому автомобілі знаходилося 5 осіб, а саме жінки. За кермом автомобіля також знаходилася жінка. Віком від 60, жінки віком від 60 до 70 років. На момент зіткнення і після ДТП троє жінок, які знаходилися в автомобілі марки Hyundai, а також водій вказаного автомобіля, загинули на місці події. Одна з наявних жінок була під час транспортування у лікарню швидкої медичної допомоги міста Чернівці, загинула в кареті швидкої медичної допомоги. П'яту жінку, пасажирку легкового автомобіля, доставлено до лікарні швидкої допомоги. Вона перебуває в реанімації. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Порятунок у горах. На Прикарпатті рятувальники знайшли 28-річного киянина, котрий ще 7 березня зник під час спуску з гори Піпіван. Турець 2 ночі спав у ямі, яку сам викопав під деревом. До його пошуків залучили 4 відповідні групи. За 2 дні вони обстежили територію в районі гір Вухатий Кінь, Смотрич і Піпіван. І вже згодом на полонині Шешерській знайшли мандрівника. У хатині, яка служить прихистком для туристів, чоловік провів цілих 5 днів. Очікуючи на порятунок, рятувальники зізнаються, саме вона й рятувала йому життя. На високогір'ї зараз дуже суворо, не дивлячись на це, що це вже календарна весна. Сильний вітер, видимість. Він, ну, це свідомо, що людина там вниз спускається, там трошки менший вітер і тепліше. Кожен день він потрохи рухався, там просто зарослі такі і молодої ялинки, жерепа, і він цю хатину побачив і вирішив там зупинитися. І вже в нього були думки також, щоб рухатись далі. Але там півтораметровий шар снігу і орієнтуватися ні стежок, ні дороги не видно. Екстремала госпіталізували до терапевтичного відділення Верховинської ЦРЛ. Там надали першу допомогу. Наразі стан Костянтина, кажуть медики, задовільний. При огляді загальний стан хворого задовільний, пульс, тиск нормальний, загальне самопочуття нормальне, ходить, все як слід. Но в леганнях вислуховуються сухі хрипи. Зате я потерпілого госпіталізую терапевтичний відділ для лікування ускладнень від загального переохолодження. Через декілька днів, кажуть медики, Костянтин повернеться додому. Зізнається, такі пригоди він запам'ятає на все життя. Особливо вівсянку, яка врятувала його від голодної смерті. Коли я прийшов в хату, в мене нічого не було, але я там знайшов рештки вівсянки, я розділив їх там на, ну, частинами, там, я не знаю, на тиждень, тому що чув, що на тижні вже повинно бути тепліти. Так, я набирав воду з річки, просто заливав холодною водою, цього було достатньо, щоб мати якісь сили. Припиняти свої мандрівки турист не збирається. Надалі перед походом у гори обіцяє бути обачним та добре вивчати маршрути. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Нове обладнання, нові можливості. З 8 липня 2014 року і до сьогодні усі групи Держспецтранслужби залучені до розмінування у зоні АТО. Тож, аби підвищити якість проведення робіт та убезпечити населення на сході країни від мінно-вибухових ризиків, командування Збройних сил США в Європі, керівництво відділу оборонного співробітництва посольства США в Україні передало 20 уніфікованих комплектів металошукачів на загальну суму 1,5 мільйона гривень. Україна зараз виходить на перше, в кавичках, перше місце щодо мінонебезпеки, тобто по наявності мінозривних засобів, які закладені на території України. І відповідно для того, щоб забезпечити безпеку українського народу, в тому числі військовослужбовців, і нам потрібно масове розмінування території, а також подальшому, коли буде звільнена тимчасово окупована територія, також проводити це розмінування. Глибина обнаруження просто в рази більше, ніж наші существуючі міношукачі. Як зазначають у Держспецтранслужбах, ця техніка значно підвищить рівень оперативності реагування інженерно-саперними підрозділами, а головне – значно знизить небезпеку для громадян та вантажів під час їх перевезення та перебування на об'єктах транспортної інфраструктури України. Знімальні групи показали знешкоджені боєприпаси та розповіли про плюси нового обладнання. Вони надійні, вони комплектовані відповідними акумуляторними батареї, яких вистачає на великий час роботи. Глибина виявлення протитанкової міни даного міношукачу складає до 1,20 м глибини в ґрунті. Тобто таких міношукачів на території України ще немає. Тобто в нього є декілька діапазонів чутливості. Тобто ми його вмикаємо. У нас є сигнал, що ми можемо їм працювати. Тобто ми встановлюємо чутливість. Є у нас четверта хвиля, тобто це вже вона стандартна, можна працювати на всі види металу, тобто на пошук мін і інших феромагнетиків. Тобто принцип дії, що ми наводимо на предмет, він подає нам звуковий сигнал. Держспецтранслужба показала свою техніку, в якій можна побачити металошукачі ще з 70-х років. Якщо порівняти з радянськими міношукачами, то вони вже у нас, починаючи з випуску з 70-го року, в технічному плані вони вже, можна сказати, віджили своє, тому вони дуже часто дають збої. З деякими пристроями, якщо працювати, постійно з собою потрібно брати якісь комплектуючі запасні деталі, щоб проводити ремонт у польових умовах. Захід відбувся у 8-му навчальному центрі Державної спеціальної служби транспорту. Іноземні гості ознайомилися з навчально-матеріальною базою підготовки саперів. На презентації були присутні голова облдержадміністрації Валерій Куліч, представники відділу оборонного співробітництва посольства США в Україні та заступник начальника відділу оборонного співробітництва посольства США в Україні Крокет Оукс III. Ми дуже цінуємо вашу роботу, дуже цінуємо те, що ви проводите, те, що проводите навчання молодих людей тут. Дякуємо за те, що ви нас сюди запросили і надали цю можливість надати допомогу. Пане генерале. У подальшому техніку розподілять по військових частинах. На Дніпропетровщині триває процес оновлення медичного обладнання в лікарнях регіону. Не останню роль в цьому відіграє допомога закордонних партнерів. Загалом, завдяки підтримці Німеччини, 4 медзаклади області отримали понад 600 одиниць різноманітного лікарняного устаткування. Серед них і Панасівський геріатричний пансіонат, що в Новомосковському районі. Як повідомили закордонні партнери, вони і надалі активно допомагатимуть лікарням Дніпропетровщини, особливу увагу приділяючи тим територіям, які прийняли найбільше переселенців з Донбасу та Криму. Wir als GIZ sind beauftragt von dem Bundesministerium für wirtschaftliche Entwicklung und Zusammenarbeit. Ми раді надавати допомогу тим громадянам, які прийняли внутрішньопереміщених осіб в Дніпропетровській, Харківській та Запорізькій областях. Тим самим сприяти підвищенню рівня охорони здоров'я в цих регіонах. Маємо надію, що сучасне обладнання допоможе створити для пацієнтів більш комфортні умови перебування та прискорить реабілітацію.
Цього разу до медичної установи доправили нові інструменти, меблі, спортивне обладнання та засоби меддогляду – майже на 2 мільйони гривень. Зокрема, нові інгалятори, апарати для стимуляції м'язів і нервів та багатофункціональними ліжками, укомплектованими протипролежними матрацами з блоками дистанційного керування. Медики зазначають, нічого зайвого, усе виключно для потреб пацієнтів. Ми отримали для цих кроватей функціональне обладнання, яке допомагає і цим підопічним, і нашому персоналу справлятися з цією важкою роботою. Також отримали дуже багато спортивного обладнання для реабілітації. Значно допоможуть лікарям полегшити догляд за хворими і електротренажери для рук і ніг, кисневі концентратори, підйомники для пацієнтів та гігієнічні покривала. Серед іншого до пансіонату надійшло й обладнання для тренажерного залу. Обладнання хороше. Ми часто ходимо сюди, ну, як 4 дні, 5 на тиждень ходимо. Займаються всі, хто хоче, звісно. Подібне новітнє устаткування доправили й до інших лікарень області. Серед них обласна фізіотерапевтична лікарня «Солоний Лиман», медичний центр медико-соціальної реабілітації дітей у Нікополі та дитячий психоневрологічний санаторій номер 4 у Дніпрі. З початком роботи нового устаткування термінова допомога своєчасно надаватиметься всім мешканцям області. Всього в рамках цього проєкту обладнання було поставлене до 4 медичних та соціальних закладів Дніпропетровської області. Загальна сума проєкту – 4,5 мільйони гривень. Обладнання, яке поставлено саме до цього геріатричного пансіонату, становить близько 1,5 мільйони гривень. Об'єктив – 27 канал. В лечебно-диагностическом центре имени Бориса Яковлевича Резника выхаживают новорожденных, появившихся на свет задолго до срока, с экстремальной массой тела от 500 граммов. Без современной аппаратуры делать это практически невозможно, говорят врачи. Теперь же новая аппаратура будет установлена в реанимобиле, который транспортирует в детскую реанимацию недоношенных детей или новорожденных с проблемами здоровья. Эта система позволяет укладывать ребенка на температурный режим матраса 36,7 градусов. Есть электронные блоки питания, которые четко контролируют эту температуру. И также они контролируют положение ребенка. То есть ребенок может занять то положение, которое ему свойственно физиологично, потому что вы знаете, как лежат дети в утробе матери. То есть мы не разрываем этот цикл, и до периода вызревания эти дети будут находиться вот в удобных и компактных для них, комфортных для них условиях. Забота о самых маленьких одесситах – один из приоритетов власти. Еще раз подчеркнул городской голова Геннадий Труханов. Сегодня мы демонстрируем всем в Одессе, в Украине, сплоченность, дружбу, заботу о детях. Я думаю, что все со мной согласятся, что это самое прекрасное в жизни – дети. Мы все живем нашими детьми, мы все заботимся о них, мы все заботимся о наших внуках. И, наверное, это самое главное наше предназначение – растить поколение, растить своих детей здоровыми, крепкими, умными, красивыми, воспитанными. Что мы с вами и демонстрируем. Средства на этот аппарат собирали в буквальном смысле всем миром в ходе 7-й благотворительной дипломатической ярмарки, участники которой передали городу около 280 тысяч гривен. Хочу вам сказать огромное спасибо, с каким отношением вы всегда относитесь к нашей ярмарке. Мы за 7 ярмарок, начиная с первой ярмарки, купили, мы всегда покупали, вы, наверное, знаете, лучшее оборудование в отрасли, в которой мы по которой нам заказывали. Если касалось, скажем, нейрохирургических операций, это оборудование было в Швейцарии. Если речь шла о операциях на сердце у маленьких детей, это было оборудование Соединенных Штатов Америки. Мы покупали оборудование с Австрии, с Новой Зеландии, а в этом году с Америки и Швеции. Благодаря партнерским отношениям Одессы с городами-побратимами, с иностранными дипломатическими представительствами, удается решать актуальные для города вопросы. Так много стран, которые хочет развитать отношения с Одессой, уважает Одессу. Это самый хороший знак и признание, что это город, это европейский город, и такое прекрасное население, и такое прекрасное руководство, которое занимается в этот город. Я хотел благодарить Геннадия Леонидовича для его постоянной заботы для этого города.
Аппарат капнограф, приобретенный на средства дипломатической ярмарки, уникален, говорят врачи. В городе у нас нету такого ни одного аппарата. Этот аппарат позволяет вот здесь вот, вот такая вот электронная штука, здесь программное обеспечение, это мундштуки, тут есть еще масса всяких приспособлений, позволяет этот аппарат подключать к аппарату ЭВЛ. То есть те дети, которые рождаются недоношенными, которые переводятся на аппараты искусственной вентиляции легких, для них очень важно подобрать режим вентиляции. Также на благотворительные средства приобрели для этого медицинского центра и стиральную машину. Работа по обеспечению медицинских учреждений всем необходимым будет продолжаться, подчеркнул городской голова. Отремонтировано, отреставрировано более 40 медицинских учреждений. Созданы человеческие, подчеркиваю, человеческие условия. Потому что медработники, наши медработники, которым безумно благодарен за то, что работая в помещениях, где холодно, протекают крыши, не созданы условия, они творят чудеса. Только благодаря своему профессионализму. И наша задача обеспечить их всем самым необходимым новейшим диагностическим оборудованием, что мы и делаем. Без стосів паперів та мінімум бюрократії, згідно реформи Міністерства охорони здоров'я України, медичні картки для вступу дитини у школу, садочок та університет повинні відійти у минуле. Тепер ця інформація буде знаходитися на електронних носіях та буде доступна кожному через програму на комп'ютері. Та не все так просто. Рівненські лікарні і поліклініки переповнені макулатурою у прямому сенсі цього слова, яка зберігається там роками. Медичних талонів, карток та інших документів в одній лише реєстратурі декілька десятків кілограмів. Картки обов'язково мають зберігатися діток до року. Вони в нас обов'язково мають бути. А після року це по бажанню батьків. Вони можуть їх забрати. Ну, зараз на даний момент немає такої розпорядження, щоб їх всіх роздати людям. Полиці звільнити від паперів, а лікарів від писанини. З такою метою Міністерство охорони здоров'я України скасувало 7 форм первинної медичної документації. Це відміняється талон для реєстрації заключених діагнозів, контрольний кадр та диспансерного нагляду, медична карта студента, талон на прийом до лікаря, талон амбулаторного пацієнта і медична карта для дитини, для дошкільного та загальноосвітнього навчального закладів, а також книга запису викликів лікарів додому. Лікарі визнають, заповнення цих паперів є величезним ярмом, яке забирає багато часу. Медичні талони ще раніше почали переводити в електронний формат. Такими будуть тепер і лікарняні картки. Відміняються спеціальні зошити. Якщо дитина йшла в садочок або в школу, тоді брали загальний зошит, вирізали по формі, яка в нас знаходиться в 6-му кабінеті, в кабінеті щеплень, по формі і проходили всіх лікарів, вузьких спеціалістів, здавали аналізи, вимірювали рост, заключення робив педіатр, підписувала завідуюча, і тоді дитина могла йти в садочок. Замість паперової медичної картки батькам дошкільняти або школяра видаватиметься лише довідка про те, що дитина здорова. У навчальному закладі гори паперів з діагнозами вихованця вже не зберігатимуться. Треба буде подати довідочку від вашого сімейного лікаря, який напише, що да, дитина здорова, чи да, дитина потребує якогось там певного спостереження. Де юре реформа вступила в дію, а фактично ні. Та рівненські батьки вже побоюються, що відміна медичних карток потягне за собою і відміну обов'язкового огляду лікарем. Вважаю, що це недоцільно. Тому що дитина, яка йде в садочок, має бути обстежена всіми лікарями і фахівцями. В тому, що ми, коли ведемо дітей в садочок, ми маємо бути впевнені, що разом з моєю дитиною присутня здорова дитина. Медогляд перед навчанням все-таки буде. Його уніфікують, тобто спростять. Звичайно, воно відмінятися ніколи не буде. Тому що це і є огляд профілактичний дитини, щоб кожна дитина йшла в школу здоровою. Якщо вона має якісь відхилення, то це має бути і записано документально теж. До того ж, навчальні заклади не матимуть доступу до діагнозів дитини, як раніше це було з медкартками. Вся інформація міститиметься в єдиній базі, яку поки що ніхто не бачив. До них будуть мати доступ всі заклади охорони здоров'я, медичні заклади. І за зверненням медсестри з навчальних закладів.
Попри зміни, залишається відкритим питання, коли ж усі медичні заклади перейдуть на електронний документообіг. А ще чи й справді не потрібні ті медичні картки, бо ж елементарне відключення світла у медзакладі відімкне і комп'ютеризовану систему. П'ятнадцятого березня в світі відзначають День захисту прав споживачів. Всі люди, незалежно від віку і статі, споживачі товарів і послуг. Починаючи від народження, всі користуються медичними послугами, житлово-комунальними, освітніми та купують товари в магазинах. Наскільки високий рівень обслуговування споживачів? Чи відчувають слов'янці, що їхні права як споживачів захищені? Ой, ну хто захищає їх? Ніхто нас їх не захищає. Ну, я думаю, неплохо. Вони нас, звісно. Как-то обслуживают, естественно, но да, уже плохо, очень плохо. Нормально все складывалось. Все благополучно. Слов'янці здебільшого не задоволені якістю послуг, що надаються, але навіть не задоволені якістю товарів чи послуг, не готові боротися за свої права. Здебільшого людей не влаштовують ціни на медичні послуги і послуги ЖКГ. Ще ж все платно. Якщо йдеш к спеціалісту, платна услуга, то устраює, а так... Ну, не устраивает то, что платное, если не платное отношение такое к людям. Ой, вы знаете, я не оспариваю. Я, конечно, ухожу молча и никогда не ругаюсь. Но бывали случаи какого-то, да, конфликта такого было. Просто понимаю, что меня там или плохо обслужили, или обсчитали, или обвесили, или... Ну, то есть такое, да, есть. Существует. Тут медицины я не хочу вообще говорить, это отдельная и большая, больная, большая тема. Ну, ЖКХ, она тоже, она... сейчас новые платежки пришли, цены уже другие. Причем цены с Нового года. Уже пошли, мы уже должны, потому что платили по-старому 2 месяца, а теперь уже есть задолженность. Цены не устраивают, все остальное устраивает. Відрізняються думки щодо якості придбаних товарів. Деякі слов'янці стверджують, їм не траплялися неякісні товари. Інші ж скаржаться на якість, але не готові за неї боротися. З усіх опитаних лише одна жінка повернула неякісний товар і отримала за нього гроші. Приходилось. Яйця тухлі взяла і віднесла. Ну, вони взяли. І повернули вам гроші? Да. Якщо не кажеться, краще не ходити і нерви не мотати. Вибросила все, не пробувала я сама. Ви вважаєте, що не помогло? Ні, тому що я ж бачу, як люди, якщо намагаються, все без толку. Тож більшість слов'янців незадоволені якістю товарів та послуг, що їм надаються. Але лише одиниці готові відстоювати свої права, причасно вважаючи, що результат не буде позитивним. Довгоочікувані великодні свята вже близько. Колектив телеканалу ТВ4 вже зараз працює над зйомками телевізійного проекту «Дачні ігри». День обіцяє бути цікавий та сповнений тільки позитивними емоціями. Мотор! Працівники телеканалу приготували яскраві святкові декорації, аби створити атмосферу великодніх свят. Режисер Наталя Денис каже, робота над проектом дуже відповідальна і затратна. Та для свого глядача телеканал ТВ4 готовий на все. Ми хочемо показати, що крім оцієї гастрономічної складової, Великдень має дуже багато ще складових. Можна збиратися і не тільки пробувати куштувати важливі наїдки великодні, а треба спілкуватися. Бавитися, ігри бавитися, готувати ці ігри, не лише холодець варити, а ігри готувати до свят, вірші читати, пісні співати. Ми намагаємося, як ми це можемо, показати такий приклад з телевізора, щоб люди на нас дивилися і казали, а давай ми так само будемо. Задоволені працівники та запрошені гості танцювали. Співали. Фотографувались, бешкетували. О, тарілка на один палець смальцю порізати з хріном, з оцетом. Ігри всі такі цікаві, одна іншої краще, навіть не можу виділити одну з них. Хочу побажати великоднього настрою,
в душах, в серці, щоб всі мрії збувалися, щоб весна розквітала і раділа, і радувала нас своєю теплою атмосферою. Заспівала для глядачів телеканалу ТВ4 і відома львівська співачка Оксана Муха. Сьогоднішні ігри дуже цікаві, дуже, як молодь каже, прикольні, жарти, пісні. Отак українці повинні святкувати свято Воскресіння Христового, свято радості. І я всім українцям бажаю добра, злагоди, миру. Любіть один другого, поважайте, прощайте. Христос воскрес! Зйомки тривали 11 годин, а вже 8 квітня за святковим великоднім столом глядачі побачать результат на своїх екранах. Це таке піднесення, це така радість, така, не знаю, дружність. Я думаю, що цей весь позитив, оце наше натхнення, любов, ми через екран передаємо нашим глядачам. Так що все, що ми творимо тут, для вас, тільки для вас.